вручити нагороди нашим співробітникам. Микола Іванович, будь ласка, представте нам. Почесна грамота за особливі заслуги перед Національним авіаційним університетом вручається Акмалдіновій Олександрі Миколаївні, завідувачу кафедри іноземних мов, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій, кандидату філологічних наук, професору. Нема. Нагрудний знак ветеран Національного авіаційного університету вручається Мелешку Миколі Андрійовичу, професору кафедри комп'ютерних мультимедійних технологій, факультету міжнародних відносин, кандидату технічних наук, доценту. Радченко Олені Андріївні, доценту кафедри маркетингу, факультету економіки та бізнес-адміністрування. Доценту кафедри вищої математики, факультету транспорту, менеджменту і логістики, кандидату фізико-математичних наук, доценту. Руденку Володимиру Васильовичу, сторожу служби охорони. Сумлінну працю Національного авіаційного університету вручається Гвоздецькому Івану Івановичу, доценту кафедри авіаційних двигунів аеротехнічного факультету, кандидату технічних наук, доценту. Мільцову Володимиру Євгенійовичу, завідувачу навчальної лабораторії авіаційних двигунів та газотурбінних установ кафедри авіаційних двигунів аеротехнічного факультету. Яновському Феліксу Йосиповичу, професору кафедри електроніки, робототехніки і технології моніторингу та інтернету речей, факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій, доктору технічних наук, професору. Грамота Національного авіаційного університету за перемогу у конкурсі «Найкраща академічна група» у 2019-2020 навчальному році вручається студентському колективу академічної групи ДК 221Б факультету лінгвістики та соціальних комунікацій за перше місце. Студентському колективу академічної групи ОА 215Б факультету економіки та бізнес-адміністрування за друге місце. Студентському колективу академічної групи ПР 204Б юридичного факультету за третє місце. І студентському колективу академічної групи ЛГ-221БА факультету транспорту, менеджменту і логістики за третє місце.